На суспільному тема дня. Я ведуча Алла Самойленко та перекладачка на жестову мову Оксана Фіновська. Працюємо наживо. Вітаємо. Сьогодні ми поговоримо з вами про перевантажені фури та чому влітку доводиться вдаватися до додаткових обмежень. Наш колега Михайло Жила побував на пункті зважування транспорту. Подивимося сюжет. Сьогодні температура навколишнього середовища сягає 28 градусів за Цельсієм. У той самий час дорожнє покриття прогрівається до 45 градусів. Згідно із законом України про дорожній рух, з метою зменшення руйнувань асфальтобетонного покриття доріг при температурних показниках повітря вище плюс 28 градусів за Цельсієм, вводиться обмеження на рух великогабаритного транспорту в день. Заборона стосується руху великого транспорту з повною масою понад 24 тонни та навантаженням на віз понад 7 тонн. Згідно постанови Кабінету міністрів, заборона руху діє в період з 10 ранку до 10 вечора на літню пору. За словами старшого державного інспектора відділу контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області Віктора Красняка, водій зобов'язаний зупинитися на вимогу інспектора. Ми зупиняємо транспортний засіб, пропонуємо йому пройти ваговий контроль. Водій на нижчій швидкості проїжджає вагу, вага рахує кожну вісь, сумірує, видає загальну вагу транспортного засобу. При виявленні перевищення більше 40 тонн проводиться документування перевищення вагових обмежень. Плата за проїзд з порушенням габаритно-вагових параметрів складається на власника транспортного засобу, каже Віктор Красняк. Сума штрафу залежить від того, яку відстань проїхала автівка з перевантаженням і кілометраж до місця призначення. Якщо є перевищення на віз, на одиночну 11 тонн, на здвоєну 16 тонн, на строєну 22 тонни за перевищення, там плата за проїзд збільшується, додається в процентному відношенні. Плата за проїзд за перевищення допустимої ваги може сягати 3,8 тисяч євро, каже Віктор Красняк. Водій Володимир з Борщова у Миколаєві за яблучний солод заїжджає на вагу, перевантаження немає. Ми зупинили температурний режим, скільки веземо тонн, щоб перегрузу не було, дороги не розсувалися. 22 тонни більше я не беру. За словами головного спеціаліста відділу державного контролю управління Укртрансбезпеки в Хмельницькій області Сергія Панчука, початку року зважили 1365 вантажівок. Виявлено 119 порушень. Плати за проїзд з порушенням габаритно-вагових параметрів нараховано 21 тисячу 740 євро. З нами у студії експерти. Сергій Лисий, заступник начальника відділу з експлуатаційного утримання автомобільних доріг, штучних споруд та безпеки дорожнього руху Служби автомобільних доріг у Хмельницькій області. Вітаю вас, пане Сергію. Та Сергій Панчук, головний спеціаліст відділу державного контролю та нагляду за безпекою на транспорті управління Укртрансбезпеки у Хмельницькій області. Вітаю вас. Нагадаю, що тема дня транслюється також на нашій сторінці у Facebook. Свої запитання ви можете ставити телефоном, номер якого побачите на екрані. Пане Сергію, у сюжеті говорилося про 119 зафіксованих фактів перевантаження вантажівок, які було зафіксовано з початку року. Влітку таких випадків більше? На жаль, в літню пору дійсно збільшується кількість фактів перевищення габаритно-вагових параметрів. В першу чергу це пов'язано з весняно-польовими та осінньо-польовими роботами. Тобто або йде збір урожаю, або весняно-польові роботи по посіву, і збільшується кількість транспортних засобів, які здійснюють рух автомобільними дорогами. Відповідно, і збільшується кількість фактів перевищення габаритно-вагових параметрів. Пане Сергію, скажіть, от те обмеження, про яке вже говорилося в сюжеті, з 10 до 22 години, на кого воно розповсюджується і чи на всіх дорогах, всіх видах доріг воно діє, це обмеження? Розповсюджується на великогабаритні транспортні засоби з повною масою понад 24 тонни, навантаженням на віз понад 7 тонн. В період з 10 ранку до 22 години вечора при температурі повітря більше 28 градусів за Цельсієм. Розповсюджується воно на автомобільних дорогах державного значення. У нас їх в області більше 2 тисяч кілометрів.
На них передбачено 28 майданчиків для відстою цих самих транспортних засобів. Пане Сергію, а ці майданчики, де вони розташовані? Докладніше розкажіть. І де можуть водії дізнатися про їх розташування? Ну, я думаю, що так, це служба автомобільних доріг. Так. Більше до мене питання. Розташовуються вони на автомобільних дорогах міжнародного, національного, регіонального значення. Як я вже сказав, їх є 28. Розташовані вони в таких місцях, де є неподалік об'єкти сервісу, щоб водій міг відпочити, провести час в період заборони руху. Тобто там є питна вода, можливість... В переважній більшості цих майданчиків. На жаль, ще не всіх, але ми працюємо над цим. А хто цим опікується? Це в нас під звітом Служби автомобільних доріг Хмельницької області. Це наші майданчики для відстою. Була вказівка підрядної організації ДП Хмельницький облавтодор перед початком введення обмежень, щоб привести ці майданчики в порядок, прибирати сміття, щоб більш комфортніше було водіям автомобільних засобів. І надалі теж буде прибиратися сміття так. В належному стані? Ну так, да, звичайно. Ну, тепер вже до вас запитання, пане Сергію, про пункти зважування. Скільки їх є на Хмельниччині і де вони? Хмельницька область має в своєму розпорядженні 4 мобільних пункти контролю, один з яких перебуває на балансі ДП «Хмельницький облавтодор» та 3 на балансі «Укртрансбезпеки». Дані пункти є мобільними, тому можуть проводити зважування фактично в будь-якій точці нашої області, де є відповідний майданчик для здійснення габаритно-вагового контролю. Водії не знають, де їх може очікувати ця процедура зважування? Ну, принаймні, перших 30 хвилин. А які умови для того, щоб розмістити цей пункт зважування? Це має бути якийсь майданчик? Звичайно. Є постанова, наказ Міністерства інфраструктури України номер 255, в якому чітко визначено вимоги до облаштування майданчика для здійснення габаритно-вагового контролю. Розпочнемо з того, що це має бути рівна поверхня асфальтобетонна, бетонна, на якій можуть розміщуватися плити для здійснення самого контролю, та відповідно є заїзний карман для транспортних засобів, для їх зупинки та подальшого руху по ваговому комплексу. Ці пункти зважування працюють цілодобово? На жаль, на території Хмельницької області немає таких майданчиків, які б повністю відповідали вимогам для здійснення цілодобового габаритно-вагового контролю. Це, по-перше. По-друге, управління Укртрансбезпеки, на жаль, немає такої кількості працівників, щоб в постійному режимі здійснювати габаритно-ваговий контроль в цілодобовому режимі. Дані заходи будуть вживатися, я так думаю, і цього літа, однак не на постійній основі. Тих пунктів зважування, ну, принаймні тих, що от зараз є, і які працюють і в світлу пору доби, я так зрозуміла, їх достатньо? На жаль, майданчиків для здійснення габаритно-вагового контролю катастрофічно не вистачає, тому що в основному вони розміщені на автомобільних дорогах державного та міжнародного значення, що дає можливість об'їзду іншими шляхами територіальними або місцевими. Це, по-перше. По-друге, і вже наявні навіть майданчики, згідно нашого останнього обстеження, спільно зі службою автомобільних доріг, не повністю відповідають вимогам. Будівництво відбулося вже декілька років тому, вони поступово руйнуються. Потрібні кошти для здійснення ремонту. Ну, про це конкретніше може сказати служба автомобільних доріг. Служба автомобільних доріг, так, розкажіть конкретніше. За останні 2 роки було збудовано 7 майданчиків для зважувань. Так, їм дуже важко боротися з такою вагою, яка на них покладається автомобільним транспортом. Необхідно так, є майданчики, яким необхідно їх дооблаштувати, так можна сказати. У сюжеті говорилося про те, що водію пропонують пройти зважування. Водій може відмовитися від цього, він може це не робити? Я відповім на це запитання. На жаль,
на теперішній час законодавство не передбачає штрафної санкції за блокування роботи габаритно-вагового контролю або за незаїзд на пункт габаритно-вагового контролю. Власними силами на даний час намагаємося боротися. На даний час зареєстровано законопроект у Верховній Раді 6644 щодо внесення змін. Передбачається штрафна санкція за незаїзд на пункт габаритно-вагового контролю в розмірі 17 тисяч гривень. А як багато таких відмов? Як часто відмовляються водії від зважування транспортного засобу? На щастя, на території Хмельницької області в нас чемні водії. Заїзд на пункт габаритно-вагового контролю здійснюють всі. Свідомі такі. Ще таке запитання. Приїхала вантажівка, проїжджала, її зважили, там виявилось надлишкове завантаження її. Що далі відбувається? При зважуванні, тобто при виявленні факту перевищення габаритно-вагових параметрів, по-перше, водію транспортного засобу пропонується усунути дане порушення. Яким чином? Якщо це навантаження на якусь із осей транспортного засобу, пропонується перемістити вантаж з однієї осі на іншу. Якщо це перевантаження по загальній масі, пропонується знайти інший транспортний засіб, перевантажити на нього. В разі відмови водія від даної процедури здійснюється розрахунок плати за проїзд до кінцевої точки доставки вантажу. Таким чином. Про те, як громадськість долучається до профілактики порушень на дорогах, розповів голова громадської організації «Халк» Володимир Угойко. Давайте послухаємо, що він нам розповів. На рахунок того, чи ми як громадськість робимо перевірки на дорогах автомобілів з перенавантаженням. Згідно чинного законодавства, ми такої можливості не маємо. Але ми як громадськість намагаємося впливати на те, щоб знизити корупцію на дорозі. Тобто ми виїжджаємо на перевірки саме до вагів, які вказані і влаштовані в нас на дорогах. Тобто даними рейдами, даними перевірками ми хочемо просто знизити можливість корупційної схеми, а саме дання неправомірної вигоди для представників поліції на дорозі. Але як такої можливості перевіряти зі своєї сторони автомобілі, чи вони мають перенавантаження на дорозі, чи не мають, ми не маємо. Як такого схеми або саме запланованих виїздів немає. Але намагаємося на протязі місяця як мінімум 2-3-4 рази виїхати по можливості побути біля вагів на дорозі як мінімум годинки 2-3 для того, щоб дати можливість нашим дорогам слугувати нам довше. Помічаєте якийсь результат від такої активності? Що хочу зі своєї сторони сказати від імені управління. Ми щиро дякуємо громадськості за активну їхню позицію. І дуже хотіли би попросити громадськість впливати на органи місцевої влади для будівництва майданчиків для здійснення габаритно-вагового контролю. Тому що зараз наближається період жнив, знову буде підвищено кількість транспортних засобів пересуватися автомобільними дорогами Хмельницької області. І, на жаль, в минулому році ми в цій же студії спілкувалися про кількість майданчиків, з минулого року вона не змінилася. Тобто місцева влада фактично не зацікавлена в здійсненні габаритно-вагового контролю. Хоча, коли починається рух транспортних засобів, всі просять здійснити габаритно-ваговий контроль. На жаль, здійснювати його безпосередньо або посеред дороги розкладати вагу, або невідомо де, ми не маємо права. Для цього потрібен майданчик. Поговоримо тепер про покарання. Покарання настає для того, хто перевищив допустиму вагу транспортного засобу. Ці покарання є, напевно, і взимку, і влітку. Влітку немає ніяких додаткових покарань за те, що не в той час їхав транспортний засіб, скажімо, в спеку з 10 до 22 години?
Ну, з вашого дозволу я відповім на це запитання. Дане порушення, а саме рух в світлопору доби при перевищенні температури повітря більше 28 градусів, більше відноситься до сфери компетенції управління патрульної поліції або національної поліції. В області існують стаціонарні пости поліції, на яких здійснюється контроль. Безпосередньо біля постів наявні майданчики для вистою транспортних засобів. В разі виявлення таких порушень працівниками поліції складаються відповідні протоколи про адміністративне правопорушення та транспортний засіб поміщається на сам майданчик відстою. Стосовно того, чи штрафні санкції однакові як в зимовий період, так і в літній. Так, дійсно, вони однакові. Все залежить від пройденої відстані, а також маси вантажу, яка є надлишковою. Штрафи не залежать від того, порушення сталося влітку чи взимку, пане Сергію, вас запитаю. А вплив на дорожнє покриття від перевантаженого автомобіля відрізняється взимку і влітку? Так, звичайно, відрізняється. Вплив суттєвий. Самі водії автомобілів можуть бачити ці причини, чому так стається. Колійність на дорозі, деформація покриття, руйнується дорожнє покриття. Тому це необхідний засіб для збереження доріг, щоб був температурний режим і його дотримувались водії. Є різних класів дороги. І ще залежить ступінь руйнування від того, як якісно вона побудована чи відремонтована? Звичайно, залежить. Наприклад, нещодавно збудовані дороги є... Ну, є технології, напевно, якісь. Вони їх дотримуються, не дотримуються? Ну, звичайно, у нас є контролюючий відділ, який займається контролем будівництва нових ділянок доріг. Приїжджають лабораторії, інші контролюючі органи з Києва, наприклад. Беруться керни, перевіряють якість виконаних робіт, якість висока. Якщо є якісь недоліки, то підрядник за власні кошти ліквідовує ці недоліки. І це впливає потім на дійність цієї дороги і строки її експлуатації? Ну так, звичайно. Які дороги Хмельниччини найбільше страждають від руху перевантажених автомобілів? Ну, все залежить від інтенсивності руху по цих дорогах. У нас є автомобільна дорога М-12, це транспортний коридор від Європейського Союзу до Чорного моря. Більшість закордонних вантажних автомобілів їздять по цій дорозі. Так само, якщо брати по нашій області, з північних районів, автомобільна дорога Н-25, Н-03, там є багато кар'єрів піщаних, щебеневих. Також дороги ці піддаються руйнуванню через перевезення цих матеріалів автомобілями. Чи доводиться після літнього періоду якось додатково ремонтувати? У нас... Як ви це робите? Ну, звичайний у нас аварійний ямковий ремонт. У нас два основних етапи. Після зимового утримання є великі руйнації. І після закінчення літнього періоду, ну, взагалі на постійній основі круглий рік проводимо такі ремонти. Пане Сергію, яке найбільше перевантаження автомобіля, фури, ви зафіксували цього року? Цього року найбільша сума вантажу, яка перевозилась, було маса, точніше, споряджено транспортного засобу разом з вантажем, 52 тонни. Тобто на 12 тонн було перевищення допустимих норм. Було нараховано плату за проїзд в розмірі 4 тисячі євро. І такий штраф ніби великий. Все одно перевантаження йде автомобілів. Як це пояснюють власники транспорту? Якщо вони пояснюють. Власники рідко коли пояснюють свої дії. Водії пояснюють свої дії наступні. Мені сказали їхати, я їду. На жаль,
знову ж таки повернемося до штатної чисельності працівників, до наших майданчиків. Не маємо ми можливості в нічний час здійснювати оперативно-вагові контроль, не завжди. В більшості випадків якраз таке перевезення здійснюється або в нічний час, або тими автомобільними дорогами, де майданчики просто відсутні. Чи якось поліція може впливати і чи впливає на такі порушення, запобігати порушенням? Які їх функції? Поліція працює спільно з нами, спільно з службою автомобільних доріг на пунктах габаритно-вагового контролю. Працівниками поліції складаються адміністративні матеріали безпосередньо на водія транспортного засобу, який допустив порушення, а саме перевезення вантажу з перевищенням габаритних або вагових параметрів, притягується безпосередньо сам водій. Відколи ввели обмеження таке літнє у нас в Україні? З якого року? Я відповім. Да, будь ласка. Згідно постанови Кабінету міністрів від 27.06.2007 року, номер 879, там ці постанови прописано заходи щодо збереження автомобільних доріг. На літній період з 1 червня до закінчення літнього періоду вводяться обмеження в Русі. А як це позначилося на стані доріг Хмельниччини? От до того і зараз? Багато факторів. Важко однозначно сказати причини. Однозначно. Так, є багато факторів, які впливають на дорожнє покриття, що було раніше, що стало зараз. Є тенденція до збільшення ваги автомобілів, так, тому порівнювати з минулими роками важко. Є якийсь закордонний досвід. Чи можете ви привести такий приклад, як в інших країнах регулюють рух великовантажного транспорту, чи як його назвати, великовагового? До прикладу, можу сказати, після спілкування з нашими польськими колегами минулого року, фактично в Польщі здійснюються такі ж саме заходи державного контролю по зважуванню транспортних засобів, і там в Європейському Союзі є перевищення габаритно-вагових параметрів, також складаються штрафні санкції. Тобто це проблема не лише України, проблема, в принципі, всього світу. Чи буде збільшуватися кількість пунктів зважування і, відповідно, пунктів відстою транспортних засобів? Хотів би зауважити, що будівництво пунктів зважування не відноситься до сфери компетенції управління, на жаль. Здійснювати будівництво майданчиків для здійснення габаритно-вагового контролю можуть лише балансоутримувачі автомобільних доріг або вулиць. Тобто це або служба автомобільних доріг, або служба місцевих доріг, або місцеві органи влади. Тобто ті ж самі об'єднані територіальні громади, районні державні адміністрації. Хочу додати, так, що на 2019 рік служби автомобільних доріг заплановано будівництво одного майданчика на півночі області, так як я раніше говорив, де значна кількість є кар'єрів. Це дорога Н-25 між містами Славута і Шепетівка. Підсумуємо. Зараз у нас в області працює 28, якщо не помиляюсь, пунктів. Ні, 28 – це місць відстою. Місць відстою транспорту. А скільки пунктів зважування? Поки що працює 3. Один габаритно-вагий комплекс перебуває на ремонті. Це габаритно-вагий комплекс служби автомобільних доріг. Нагадаю, шановні глядачі, сьогодні ми говорили про перевантаження автівок на наших дорогах, на дорогах Хмельниччини. І як це впливає на стан доріг? Чому вводяться обмеження в літній період? Яке побажання ви дали пораду водіям? Хотів би звернутися до водіїв в першу чергу і до перевізників не порушувати. А до громадян в разі виявлення таких порушень обов'язково інформувати Національну поліцію, управління Укртрансбезпеки та службу автомобільних доріг.
Дякую вам, шановні гості, за розмову. А час теми дня добігає кінця. Нагадаю, ви можете також прослухати тему дня, радіоверсію теми дня в ефірі Українського радіо «Поділля Центр». А на сьогодні я з вами прощаюся. До зустрічі завтра у темі дня. Хай щастить!